Ростику, я бігаю, я займаюся велоспортом. Ти дуже кажеш, що кардіо, в принципі, не сушить. Але знаєш, я після того, як побігаю, як займуся, наприклад, кардіо, на наступний день я сухіший. Тобто, я бачу себе більш таким підтягнутим. А знаєш, навіть після того, як я побігаю чи позаймаюся на велотренажері, я ще скидую 2-3 кілограми. Представляєш, вау, і ти кажеш, що ну, не працює, в принципі, на жирозпалення. Я кажу, супер, клас, дуже класна точка зору. Давайте тепер ми з вами розберемо, щоб не потрапляти в таку помилкову кашку, так? Перше, нормально в суспільстві ми харчуємося і вживаємо дуже багато солі. Люди, які люблять сіль, вони навіть не підозрюють, що вони деколи з продуктами її споживають. І вони ще, крім того, собі посолюють салатики і тому подібне. Добре, натрій ми знаємо. 1 грам натрію затримує 100 мл води. Правильно? Правильно. Натрій, відповідно, це мінерал. Він, як правило, може виводитись з потом. Ну, тобто, хто облизував свій піт, той знає. Ага, зловив. Так ось, ми з вами втрачаємо велику кількість поту. У нас є щитовидна залоза, яка відповідає за термогенез. Відповідно, коли в нас не стала температура, мозок каже, ей, давай вирішуй це питання. Відповідно, є люди, які втрачають багато поту, тобто, яких, наприклад, функція гіперщитовидної залози, є гіпофункція. Тобто, ну, але в загальному саме функція стабілізації саме крові приходить до одного етапу. Тобто, стала температура повинна бути. Ось, виділяється дуже велика кількість вологи, води, і люди, які важаться після того, вони втрачають, по-перше, натрій, тобто те, що затримує воду, ту сіль, і вони втрачають саму воду. Відповідно, організму вона не потрібна, вона йде як освіжувач, так? Тобто виділяється піт, ми освіжаємось, тобто наш організм стає холоднішим. Круто, тут ми зрозуміли. Води, яка може вийти з нас, якщо залежно від температури, так? Якщо ми ж заденемо на себе якусь боксерку, і це буде близько 40 градусів тепла, ви втратите 2-3 літри на пробіжці 45 хвилин. Приблизно. Ось, уявіть собі, що ви зважились, і ви бачите саме цих мінус 2 кілограми. Круто. Добре, а що тоді робити? Як тоді на наступний день в мене виявляється сухеньке тіло, класне? Тому що коли натрій виходить, водичка не затримується, і ваша лімфатична система може вільно циркулювати. І уявляєте собі, ваше тіло не потребує такої вже сильної концентрації води. Він відштовхує, тому що є каліонатровий насос. І ви потрапляєте в замкнуте коло. Після того, як ви щось поїсте, банально, навіть з'їсте кусочок хліба. 2 куски хліба, там трішки якогось м'ясця в'яленого з'їли з 5 грамами на 100 грам солі натрію. І потім знов запливаєте на наступний день. І у вас така гра: 3 кілограми плюс, 3 кілограми мінус. Звісно, можливо, це весело, можливо, це ні. Система, на жаль, трішки важкіша. І в наступному відео я обов'язково розповім вам, як працює система натріокалієвого насосу і як ми можемо розраховувати на жирозпалення. Поширюйте, лайкайте і коментуйте. Буду радий бачити.